Про старі час забувати та нових ще не вигадали. 21 листопада спливають півроку відведені на перейменування комуністичних топонімів. На Черкащині називатись інакше наразі готові лише в 3 із 19 сіл. Решта громад з новим іменням або не визначились, або й взагалі проти. Тож тепер рішення за них ухвалюватимуть в Кабміні. Закон відводить на це 3 місяці. У цей же срок сільські, селищні і міські голови мають переназвати вулиці та подбати про демонтаж радянських пам'ятників. Як не встигнуть, ще за 90 днів декомунізаційну крапку поставить очільник області. Остаточно позбавитись радянського минулого маємо до травня 2016-го. Крім того, є ряд сіл, там, по суті, залишилося декілька десятків проживаючих осіб. Це, зокрема, селище Незаможник, Городищенський район, Петрівський, Кам'янський район і політвідділовець Уманського району. Тобто зараз стоїть питання, що, можливо, і немає сенсу займатися перейменуванням, простіше просто включити їх адміністративно до тої сільської ради, в яку вони входять, і просто, ну, як ліквідувати як адмін-об'єкт.